Ось так під бурхливі оплески, крики радості зі сльозами на очах та мало не в стані запаморочення. 21 рік тому депутати затвердили основний документ України – Конституцію. 161 стаття, 2000 зауважень та поправок. І це за 4 дні до сесії. Однак переможний момент таки настав. Тоді буквально за добу депутати затвердили роботу цілого пленарного тижня. На той момент Україна була єдиною державою з країн колишнього Союзу, яка не мала своєї Конституції. Тому цей день став переломним. Я навіть не знаю, що казати, бо я приголомшений. Це без сумніву великий день. Це день, який увійде в історію. Я не знаю, чи ще десь є у світі парламенти, які би зробили те, що зробили ми. Я гадаю, що це просто подвиг. Пан Володимир розповідає, спостерігав за процесом по телевізору. Емоції зашкалювали, каже, мало не плакав. Емоції такі були, такі позитивні дуже емоції були. Щось зміниться. Це ж твердь якась, зміниться щось. Змінилося дуже мало. Тоді затвердження основного закону країни було ще одним підтвердженням незалежності. Важливий крок у створенні потужної держави. Основний документ України експерти визнали одним із найкращих у світі. Однак протягом 20 років можновладці увесь час намагалися його змінити. Референдум Кучми у 2000 році, який передбачав 4 зміни. Про скасування депутатської недоторканності, про скорочення кількості депутатів Верховної Ради з 450 до 300. Також українці мали вирішити, чи варто формувати в Україні двопалатний парламент, та чи повинен президент мати право достроково розпускати Верховну Раду. Заблокувати референдум намагалися практично всі політичні партії, які не бажали втрачати повноваження. Але активність виборців була більш ніж достатньою. Явка на референдумі перевищила 80%. Незважаючи на те, що українці дали ствердну відповідь на всі 4 запитання, зміни до законодавства так і не було внесено. Однак наступник Кучми таки провів конституційну реформу у 2004-му, яка створила де-юре парламентську президентську республіку, а де-факто забезпечила розпорошення політичної відповідальності. Свої зміни намагався впровадити і Янукович. Однак основне не зміни, а дотримання закону, переконані закарпатці, адже певно таки не дарма свого часу експерти визнали Конституцію України однією із найкращих у світі. Однак голова обласної ради Михайло Рівіс переконаний, Конституція потребує змін. І вже давно, проте не розуміє, чому цей процес стоїть на місці. Те, що вона потребує змін, це говорить і президент, це говорить і Кабінет міністрів, це перш за все децентралізація влади. З цим вони йшли на вибори. Цим вони перемогли ці вибори, і ми чекаємо це, що вона буде імплементована в Конституції. А от Василь Скриб, депутат, медик, каже, головна проблема в країні – це не текст Конституції, а її недотримання. Адже як би не було, скільки б Конституцію не переписували, якщо її не дотримуватися, результату ніколи не буде. А щодо змін, каже наступне. Це не повинно бути зміни щоденні. Потрібно нормально вивчити і зробити конституційні зміни системи. Та от чи знають закарпатські чиновники, бодай по одній статті з основного закону України? Журналісти М-студіо вирішили запитати. Що кожен повинен діяти тільки в рамках Конституції і по законах, які записані по законам України. 49 стаття, яка гарантує нам медичну допомогу безкоштовну, вчасну, високу, яка, на жаль, стаття вона не зовсім забезпечується. Україна – незалежна, суверенна держава. 63-ю. Що людина має право не давати свідчення проти себе і своїх рідких і близьких. Стаття перша. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Стаття друга. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України у межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Це перші 3 статті Конституції України, які гарантують цілісність, незалежність та життя. Тож варто вірити, що бодай ці 3 статті залишаться в основному законі країни назавжди.